понятно, но ну, как бы, судя на того всего, что заседание комиссии хотел сказать грубо, сводится к одному. Просто тупо человеку морочит голову. У меня вопрос, я почему задал вопрос по полномочиям, может быть, старый профессиональный. Надо решить, можем или не можем. Вот пусть скажет там начальник или там заместитель, могут они сделать это или не могут. Если не могут по одному пути, если могут по другому. Да и не Валентина Ивановна, мы там рассказали по-другому. Вы присутствуете, сейчас мы как бы разбираемся и выясняем. Понимаете, вот с этим ты позвонишь. Вот это у нас тут сидит 20 человек. Вот это мы будем еще, вот сейчас мы примем любое решение, мы не примем решение на сессии, если его вынесут. Да? Надо выполнять решение суда, все, точка. Если у нас правовое государство, а у нас правовое демократическое европейское государство. Понимаете, как это? Поэтому надо выполнять решение суда. Механизм это уже другой. Можно это закончить? То есть вопрос, а дать информацию, да. Я же о чем говорю? Вопрос только что, можем или нет? Со слова Сергея Ивановича можем. Так скажите, пожалуйста, кто, Вадим Иванович, 20 человек, я там приехал, кто знает откуда, думал, что действительно 100 тысяч, серьезный вопрос, граждан обижают, да? А тут просто напросто кто-то морочит кому-то голову. Ну реально, мы пришли, что мы сюда собрались? Что делать нечего? Правильно, а причина в этой скарбе, что уже кто-то не дал ответ. Если мы действительно не можем дать ответ, это одно. А если нас обманывают, не скажу очередной раз, так кто думает, это другое. Давайте решим сейчас. Можете вы дать вот сейчас проблему в корень? Есть у вас техническая возможность? У вас есть персонал, в смысле, по штату, есть у вас люди, которые могут сделать расчет, который удовлетворит. И на этом точка, и мы закончим. Если нет, конечно, тогда совсем будет по-другому. Но есть мнение членов комиссии, что у вас есть опытный член комиссии. Я же не придумал. Правильно, Сергей? Что есть возможность? Я уважаю. Целое управление 4 вещи. Что ты подаришь на капитальный ремонт конструктива? Да. Открывать додаток номер 5 до самого опыта. Там написано. Термин 4 эксплуатации по времени. 10-15 років. На потребу можно робити? Ні, Сергій, можна робити. Дальше. Дивимося, приблизно. Порошенко, приблизно, правильно. Порошенко каже, конструктивний. Дальше дивимося. Газопроводи не падають, не падає. Водопровод не падає, ну, образи не падає. Другі. Якщо не падає, то не падає. А то вас таким образом ми дійдемо до того, що і голову комісії все розпадає, потім всіх членів. Що це за приз? Значить, тут сади вам на чотири за виступи, бо я кажу себе хочу. Управління ЖКГ, я не читаю, то воно не то, що може, воно зобов'язане скласти смету. Ну тут, я бачу, оглядується. Війшли по першому шляху, щоб не давати людям відповіді. Давайте за було самодільні, а бюджетна комісія лишення калини не виділити. Значить, по всій калині держави, отаке буде. Лишні суди, судді, спочатку. Будуть на стороні людей, заявників будуть, а потім почнуть їх міняти. Це що, місцевий бюджет? Я ще не завершусь, потім дають. Закон, що ж є закон, як це може так, а потім вся. Нормально, далі, далі. Значить, наше управління житлового комунального господарчого організації, там будівництва, воно зобов'язане світу. Люди, на що хочу об'яснити. Є стелена експлуатація. Бачите, на мене експлуатація. І сюди, колеги, інститути не подалити. І ліцензії ніяких. Побалахнувалися ті люди. Виставили у державі. Ви можете прийти на вашу комісію, на комунарі. Предложити вам розказати. А ви я думав, кажу, на тоді, що спеціалісти ЖКГ, то хоче вони об'яснили бюджетну комісію. Одна треба об'яснити вам як спеціаліст. Бюджетна комісія не є спеціалістом. Ми з вами створили управління капітального будівництва та комунальних. Там що розписано що? Ну, то у них був відділ не капітального будівництва, називався по-другому. Ну, управління, кажуть, управовував. А хто речі займається? Що помінялося? Нічого. Нічого не помінялося. Це програма називалася. Ну, ми назвали ціле управління. Не можна так казати, що нічого не робить. Хто скажу, нічого не робить? Ну, нічого. Нічого не помінялося, я кажу. Виділяти кошти, тому що за ним треба дві, так? Мінімум треба дві версії поставити.
вирішується капітальний ремонт будинку. Саме от хороші розваги. Ні, ну тачі, чого не можуть надати відповідь? Хай вони зразу скажуть. Чого? А вони кажуть, що можуть. Вони ж кажуть, що можуть. Ну так, можуть. Ви ж хотіли на себе забрати то, що вони вибрали вже. Не хочемо ми забрати. Тоді і берите ці деньги, або виділяйте ці деньги. Валентина Степановна, пропозиція, то все, то ж так, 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 то ж так,
проголосовано розглянути на черговій сесії, значить, надати завдання начальнику управління підготувати. А зачем на сесії? На чому на сесії? Ви самі собі розглядаєте. Какая сессия? Thank you.
Давайте, ні, виключіть, кого виконати рішення суду, зазначеним рішенням суду. Зазначеним рішенням суду. Яка буде розглядати?
збиратися на засідання постійної комісії 26 числа. Це ще раз свої нагадую, бо ніщо ще вимоги закону ми повинні виконувати, вказуємо, що це також Дайте, що знаю, щоб менше бюджету поняли, поважаємо.